тільки канал Інтер і його політика, чи таких подіозних особистостей, як Ганнапольський, теж вас цікавить? Нас цікавлять всі промосковські, вся промосковська агентура, яка ще є в Україні. Прошу ще запитання. Скажіть, будь ласка, на Інтері лишаються? Так, на Інтері лишаються ще російські журналісти, але ми не можемо однозначно казати, що всі росіяни є агентами Кремля. Нам про це потрібно розібратися. Я підозрюю, що багато росіян стоять на антипутінських позиціях. Прошу. Так, все правильно. Діалозі крапка поставлена, чи діалог триває? Як? Діалог триває, діалог буде тривати на протязі 5 днів з приводу зміни керівництва. А те, що з радіо робиться, там на ефемах страшні речі, там нам розказують, що євреї зранку консервують сперму. Наша організація, наші організації.